Всім доброго дня. До мене на канал поступило запитання, чи можна на одне плодове дерево нащепити кілька сортів. Наприклад, росте яблуня, а на ній 3-4 сорти різних яблук. Зазвичай такі дерева з декількома сортами називають сімейне. Тобто робиться це для того, щоб, перше, це було гарно, росте дерево, а на ньому кілька сортів яблук. Друге, це зручно. З одного дерева знімається врожай зразу декількох сортів. І третє, це коли потрібно зекономити місце. Коли присадибна ділянка невелика, виростити великий сад нема можливості. І щоб не садити там 4 яблуні різних сортів, садівник садить одне яблуню і одну яблуню, а на неї нащіплює декілька сортів. От хочу висказати свої думки з цього приводу. Ось погляньте, росте в нас на прибудинковій території. У нас будинок п'ятиповерховий, 65 квартир, і в нас велика прибудинкова територія. От виросла така дичка, яблуня. Яблуня, але я хотів її спочатку якось зрізати, потім подумав, чому я маю її зрізати, якщо це справжня дичка, яка виросла сама по собі, виросла насінинка, і її можна використати як підщепу. Як результат, я на неї зробив щеплення. Ось погляньте. Одне, два, три, чотири щеплення. Це я знімав відео про літню окуліровку, літнє щеплення. Кому цікаво щеплення плодових дерев, посилання на відео буде внизу в описі під даним відео. А ось це два було, два в дубля, дві бруньки раз дубль, дві бруньки два дубль. Як результат, бруньки ці я залишив, мені просто цікаво, чи приживуться вони чи ні, тому що я довго це робив, я зрізав, показував, як це робиться, замотував, тобто робив щеплення в 3-4 рази повільніше, ніж потрібно. Мені цікаво, чи будуть ці бруньки, чи буде з них життя. Вони підуть на зріз весною, але мені просто цікаво для статистики. А ось тут, в основі дерева, я зробив 3 щеплення. Ось одне щеплення, ось друге, а ось третє. Нащепив я осінній сорт яблук. Який сорт, як називається, я, на жаль, не знаю. Декілька яблунь росте тут в околицях. Це смачні осінні яблука. Дуже смачні в свіжому вигляді їсти. Дуже смачні для приготування соку. А ще для мене ці яблука – це джерело зернят. Я беру з них зернятка і вирощую з них сіянці, підщепи. Тому я посадив. Плюс це яблуня росте у нас на прибудинковій території, і це яблуня буде для всіх мешканців нашого будинку. Чому я тут знімаю? Три бруньки. Три бруньки нащепив для того, щоб збільшити шанси на успіх. Тобто з трьох щеплень щось там приживеться і щось з цього та виросте. А якщо одна брунька прижилась, не прижилась, шанси якби менші. Тому три. Але можна таким чином нащепити декілька сортів на дерево. Ось так зробити. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Нащепити купу сортів і з цього щось виросте. Правда, такий варіант не дуже підходить. Чому? Зараз покажу. Хочу показати вам щеплення, яке я зробив минулого літа методом окуліровки. Це черешня, нащеплена на підщепу ВСЛ-2. Ось зламав листок. ВСЛ-2. Я підстрахувався і зробив дві окуліровки, теж літнє щеплення, методом окуліровки. Ось одне щеплення, ось друге. Як результат? Прижило зразу дві бруньки і пішли в ріст. Ось, будь ласка, перша брунька нижня, товщина вже набагато товстіша за олівець. І виросло деревце ось таке, шикарне, не боїться попелиці, ніяких хвороб на черешні не спостерігаю. Дуже цікавий сорт, смачний. Який сорт, не знаю, але просто супер черешня. От мені візуально вона вже дуже подобається. Росте, як на дріжджах. Мені вже до носа виросло. А ось, погляньте, друга брунька. Теж прижилась, теж пішла в ріст, але виросло всього лише 50 см. Зазвичай я весною зрізаю над брунькою під щепу, і тут місце починає заростати. Але так як ця черешня росте біля стадіону, у нас тут біля будинку стадіончик невеликий для дітей,
то я боявся, що діти зламають, і я не обрізку не робив. Але на наступний сезон обрізку вже потрібно зробити. До чого я це все веду? Бачите, один пагін супер, брунька прижилась і росте дуже сильно, а інша брунька не росте, і вона вже рости не буде, вона буде з кожним роком все менше і менше рости. Тим більше, що я тут зріжу. Тому, якщо ви нащепите кілька сортів на один стовбур, ось так, методом кольоровки, то у вас може бути ось така ситуація. Одна брунька буде рости, а інша рости не буде. Тому так, швидше, нащепив, і за один рік все зробив. Але ефективність тут, напевно, не дуже. Тому я би так не рекомендував робити сімейне дерево. Зараз покажу, який інший варіант можливий. Він довший, але, як на мене, кращий. Ну ось я повернувся знову до своєї яблуні. Як би я вчинив, якби мені потрібно було виростити сімейне дерево? Ось росте в мене дичка. Я би почекав там, коли вона почне рости, або сам посів би зернятко, або десь викопав би. І весною, от в такому віці, коли дерце там товщиною в олівець, я би зробив обрізку на висоті десь 30 см над землею. Ось так взяв би і зрізав би ось це дерево. Якщо б у мене тут росли якісь гілочки, я би їх теж всі обрізав. Залишив би голий стовбур. Для чого? Я хотів би добитись, щоб з цього стовбура поприкидались десь бруньки і почали давати пагони в різні сторони. І далі, щоб цих пагонів було там 2-3, ну максимум 4. Щоб було щось схоже на ось це. І тоді вже на цих пагонах робити щеплення. Це довше за часом, але так краще. Зараз покажу, що би я би хотів в кінцевому результаті отримати. Хотів би отримати стовбур. Ось. І на ньому розгалуження ось таких гілок. Ось це абрикос. Але, наприклад, це яблуня. Потім з цих гілок я би вибирав найсильніші, слабші вирізав. І на цих вже сильних гілках я проводив би вже щеплення. Я навіть такий спосіб вже почав використовувати. Зараз покажу, що в мене з цього вийшло. Ось росте в нас на присадибній ділянці абрикос. Абрикос-дичка, виріз з кісточки. В цьому році я зробив формуючу обрізку, залишив центральний провідник і три скелетні гілки. І в цьому році я захотів цей абрикос нащепити. Тому що у нас з'явився один цікавий сорт, далі з'явилася одна цікава форма з кісточки, цікавого абрикоса, я хотів їх розмножити. Тому що ніколи не знаєш, що буде з цього абрикоса, з дички. І от що я зробив? Ось тут я зробив обрізку, тут зробив обрізку, тут зробив обрізку і там зробив обрізку. І абрикос дав молоді пагони. На цій пагоні я зробив окольоровку. Ось тут один сорт. Я нащепив, а тут нащепив другий. Тут зробив раз, два, три, чотири щеплення, чотири бруньки. Щось де приживеться. Тут зробив поки що дві, бо закінчилась стрічка, не було чим робити підв'язку. Але сьогодні, якщо все буде добре, завтра ось ще на цю гілку я ще зроблю щеплення, щоб збільшити шанси на успіх. Тобто, в крону щепити не дуже хороший варіант, а ось так. Не в крону, а в стовбур. А ось в крону, ну поки, дуже хороший варіант. І, правда, єдиний момент, що тут бруньки нащеплені всередину крони. Можливо, прийдеться потім трішечки погратися з обрізкою. Але це якби таке. Це можливо. В кінці кінців, якщо все вийде нормально, я, можливо, буду вирощувати цей абрикос в формі чаші. Тобто, обріжу центральний провідник. У мене є три гілки. Один, два, три гілки, і вони будуть рости в формі чаші. Ну, якби, це вже так, по ходу. Ось такий хороший варіант. Сімейне дерево, робити щеплення на ось такі гілки. Поговорив я трішечки про яблуні, про абрикоси, а зараз кілька слів ще про сливи. Ось у нас поряд з нашим будинком, на сусідній ділянці ростуть. Ось давайте так, почну здалеку. Росте в нас ось така алеча. Жовта. Дає плоди кислі, падають вони на землю.
ось ця слива ідеальне джерело для отримання підщеп. Тому що з цієї личість кісточок вирощують підщепу і на неї щіплять різні культурні сорти. Ось погляньте, виросла теж з кісточки сама по собі така слива, а лича жовта. Вона була зрізана минулого року, а в цьому році вже дала ось такі пагони потужні. І як результат, на ці пагони можна робити теж щеплення. Ось це я відріжу. Тут є раз, два, три, чотири пагони. Тут два якось вкупи. Один вирізається. І сюди я хочу нащепити глобус або комету, аличу для дітей. І от буде рости тут у нас слива. Але можна зробити і наступним чином. Можна нащепити різні сорти на кожну гілку сливи чи аличі. До речі, на жовту аличу можна щепити сливу, можна щепити культурні сорти аличі, можна щепити абрикоси, можна щепити персик. Тому, якщо ви хочете, щоб у вас було на дереві і слива, і персик, і алича, можете робити так. А можна нащепити різні сорти слив. Ну, це вже хто захоче. Тому беріть. Ну, правда, це дерево виглядає так трішки по-дурному, ну, негарне. Але можна іншим шляхом взяти жовту аличу, виростити з кісточки підщепу, сформувати нормальну крону, в неї зробити щеплення і отримати сімейне дерево. Ну, це трішечки по часу буде довго, але буде ідеальний вигляд у деревця. Власне, ось такі думки на сьогодні. Це все. Дякую, що дивились. Побачимось.